Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «За чи проти». Сьогодні поговоримо про виборче законодавство і наші студії. Народні депутати України Віктор Чумак, позафракційний. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Олександр Черненко, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю вас, пане Олександре. Панове, 226 голосів «За» і парламент сьогодні дав старт виборчому законодавству. Тобто ми побачили, що є воля депутатського корпусу в подальшому працювати над кодексом і за два тижні. Можливо, відбудеться голосування в цілому. Ми знаємо, що в світі є різні системи організації виборчого процесу. Чому пропорційна система з відкритими списками, вона є найкращою для України? І, пане Олександр, ви як один із співавторів, яка перспективність схвалення цього кодексу? Ну, перше, я, знаєте, утримуюсь від оцінок, яка система найкраща. Є системи різні, і в різних країнах вони працюють по-різному, враховується і політична ситуація, і досвід політична традиція кожної країни, і мажоритарка працює в багатьох країнах, і немає нарікань, а є нарікання відкриття списки. Але сьогодні, дійсно, Україна є в тому періоді політичному, коли всі існуючі виборчі системи, вони себе дискредитували. І сьогодні ті проблеми, які в нас були на попередніх виборах, система відкритих списків, вона їх не прийме, але вона дійсно допоможе частину них зняти або мінімізувати. Відповідно, це ж не сьогодні виникла ця дискусія, вона вже багато років ведеться в нашому суспільстві, але сьогодні вже є і підтримка в суспільстві. Як ми бачимо, ну, хай така на межі, да, на грані фолу, але є підтримка в парламенті. Тому будемо працювати далі. Я би не говорив, що за два тижні ми вже будемо голосувати в цілому. Два тижні лише є на подачу поправок. Я думаю, поправок буде немало з досвіду виборчих законів. Я боюсь, думаю, точно не менше тисячі буде, тим більше. І треба вдосконалювати цей проект, тому що ну, він свого часу був прогресивний, ми його трошки підмарафетили до подання, але потрібно ще працювати. Відповідно, коли це буде проголосовано, я не готовий сказати, це точно не за два тижні буде, можливо, ще в цьому році, можливо, на початку наступного, але, скажімо, правильно сказали, старт даний і працюємо далі. Пане Віктор, от концептуально є над чим працювати, тому що ми пам'ятаємо, що ви презентували зміни до виборчого законодавства, які стосуються саме виборів народних депутатів України. Тут іде мова про кодекс. Да. Тобто не тільки депутатів, да, не тільки парламентарів. Абсолютно, тут набагато ширше, сам законопроект набагато ширше, тому що тут закон і про вибори президента, і про місцеві вибори, і таке інше. І процедури більш детально всі розписані, розумієте, тому тут є ще над чим працювати. Але концептуально, як ви кажете, тут не треба працювати. Якраз концепція тут закладена правильно. Тому що, в принципі, частина, що стосується кодексу, що стосується виборів народних депутатів, вона на 99% відтворює той же самий закон 1068-2. Там невеличкі розбіжності, ну, в частині там прохідного бар'єру, там і деяких процедур, а все інше практично воно те ж саме, тому що, в принципі, це працювала над ним одна і та ж сама робоча група. Одна і та ж сама робоча група. Всі частини працювала. І тому я кажу, що да, є необхідність його допрацьовувати, але концептуально він вірний. Що я хотів би сказати набагато трохи ширше, давайте поглянемо. Ситуація така, що ми говоримо про хибність української політичної системи. І вже не один рік ми кажемо, що в нас хибна політична система. Економічна система базується на олігархічній власності. Політична система базується на олігархічних партіях плюс підкупу на мажоритарці. Ми все про це говоримо, вже ні для кого не секрет. Майдан сказав, що ми якраз це будемо міняти, це в першу чергу треба міняти. Але який крок перший для зміни політичної системи? Перший крок зміни політичної системи – це правильна виборча система, яка абсолютно створює нові правила приходу в політику різних людей. Розумієте? Чому ми говоримо, що, от я абсолютно погоджуюсь з моїми колегами, в різних країнах з розвиненою демократією мажоритарка працює тільки на ура. І там всі підтримують демократію, мажоритарку. А чому в нас не працює мажоритарка? Все дуже просто. Бідна країна, маленькі округи. Бідна країна на маленьких округах, ці маленькі округи просто-напросто купуються. Банально купуються за гречку, за дитячі майданчики, просто за гроші. Вони просто-напросто купуються. От і все. І тому ситуація така, а олігархічні партії, але більшість олігархічних партій, просто-напросто продає свої місця в списку. Навіщо вона їх продає? Ви думаєте, керівники партії Порошенко або Тимошенко, або ще хтось вложить собі гроші в карман? Ні, шановні. Вони просто-напросто йдуть на ті ж самі олігархічні телевізійні канали, які створюють просто неможливі для конкуренції, нормальної політичної конкуренції умови, тому що хвилинка,
ефірного часу на каналі в якомусь великому олігархічному в прайм-таймі коштує 10 тисяч гривень. 10 тисяч. Хвилинка. Ви ж самі розумієте. Або секунда. Секунда, по-моєму, навіть. Не хвилинка, а секунда, я сказав. Доларом. Да. Це хвилинка, це вже вимірюється доларами. Це секунди коштує. От уявіть собі, якщо ми беремо минулу парламентську кампанію, ми дивимося розходи, які подають політичні партії, 95% розходів політичних партій виходить на політичну рекламу. Це лише легальний. Це легальний. В цьому контексті, як ви в законопроекті передбачили, коли в нас вибори виграються за рахунок телевізора, за рахунок реклами, так? Є ну, там не знята ця проблема, але вона суттєво регульована. Тобто там розрізняється інформування і передвиборча агітація. Там є серйозні відповідальні ЗМІ за порушення правил агітації. Але там є ще над чим працювати. Я, наприклад, але є там дуже щільне розмежування, де є реклама, а де є агітація в вигляді дебатів. Да. Розумієте? Там, в принципі, прописується в основному це там агітація. Обов'язкові дебати на президентських виборах. Абсолютно тому, але є ще працювати. Я взагалі прихильник обмеження. Я думаю, говорять про взагалі заборону політичної реклами, це інша крайність, але серйозне регламентування, обмеження, рівні можливості. Неможливість маніпуляцій, коли ми продаємо кандидата чи партію як пральний порошок. Тобто не видно не кандидата, ні партії, а красива музика, красива картинка. А що при балтійських країнах останній місяць перед голосуванням заборонена політична реклама. До цього, будь ласка, політична реклама йде, все, а останній місяць перед виборами тільки політичні дебати. Тільки дебати. І все, більше нічого немає. І тоді буде видно, хто чого вартий, розумієте? А це ми точно продаємо, я не знаю, зубну пасту чи пральний порошок. Правильно сказав. А тоді яким чином, от ви сказали, там, мажоритарка – це зло, це гречка, підкуп. Але з іншого боку, ви також стверджуєте, що партії немає, так? Тому яким чином ці списки будуть формуватися відкриті? Бо вони ж будуть приходити через партію, я так розумію. Тут є один нюанс. В чому цікавість цієї системи, яку пропонують от пан Олександр, яку пропонував я? Це система з відкритими списками з регіональними преференціями. Тобто там, в принципі, формуються списки як загальнодержавної, так і регіональної. Причому всі особи, які в загальнодержавному, входять до регіонального списка. І кожний виборець, коли йде голосувати, він практично голосує за свій регіональний список. І тому партії будуть зацікавлені ростити в своїх регіонах нормальних людей, яких впізнають. От в чому реальна річ, розумієте? Що тут ситуація така, що той мажоритарник сьогодні, який дуже класно працює в своїй області, він вигравати буде. Він буде абсолютно вигравати, тому що він там вже впізнаваний, його там вже знають люди, він може спокійно йти до людей і може брати в польових умовах, він буде абсолютно конкурентний, ніж за того списочника, якого там 20-м ставлять список, і він стоїть там як статуя на всіх виборчих кампаніях і більше нічого не робить, розумієте? От чому питання. І тут партії будуть зацікавлені, щоб туди прийшли люди, які впізнавані в цих регіонах. І це породжує, більше того, там же ситуація така, що коли людина йде голосує, вона голосує два рази практично. Один раз голосує за партію, а другий раз в цьому списку партії вона голосує за свого власного кандидата, пересуваючи його в місце в списку. Вона пересуває його в місце в списку, розумієте? І ситуація така, що популярна людина, навіть якщо її партійні боси поставлять на останнє місце в списку, в регіональному, але якщо їй будуть довіряти люди і будуть знати люди, її люди пересунуть вперед. І це породжує внутріпартійну конкуренцію. Це породжує, в принципі, запуск цієї внутріпартійної конкуренції і внутріпартійного росту. Це змінює характер діяльності партії, тому що в партію повинні будуть приходити і партії будуть зацікавлені. Для того, щоб брати не грошовитих людей, грошових мішків, які будуть засіювати, а людей, яких будуть пізнавати, яким будуть довіряти. У нас абсолютно змінюється зараз картина довіри. Пане Олександре, так, а яка мотивація у депутатів, які пройшли мажоритарку, от з ваші колеги по фракції БПП? Є в них мотивація працювати? Правильно сказав колега, сьогодні мажоритарник, який працює з виборцями на окрузі, для нього не страшна система. Якщо його партія проходить, він проходить по оригінальному списку дуже просто. І просто люди бояться нового. Да? У них є певно зрозумілий алгоритм, якщо їм пояснити. І велика частина мажоритарників проголосувала сьогодні за. От. Тому, безперечно, боязнь чогось нового, якісь
знаєте, міфів дуже багато довкола цього. Вона і говорить те, що мажоритарники, ну, ніби проти. І ті, хто розібрались, вони не проти. Гречкосії будуть проти. Вони будуть зрозуміло, що вони не пройдуть. Це зрозуміло. Ну, тому що тут ситуація, а, ну, не завжди не пройдуть, да. Але тут ситуація така, розумієте, округ дуже великий, тому що округ це буде не один там частина області, а це область тіла. Це округ дуже великий. Гречкою ти всю область не засієш ради себе одного любимого. І це реально дозволяє можливості, в принципі, працювати з виборцями, а не просто роздавати там пайки, гречку і таке інше. І тому ті, хто вже є на сьогоднішній день популярними, вони чітко розуміють, що в них вже там в межах цієї області є хоча б один округ, який точно за них проголосує, який точно буде за них голосувати, яких точно підтримують. І працювати трошки з іншими округами, вони точно будуть там в цьому списку абсолютно підтриманими. От, ті мажоритарники. За такі мажоритарниками партії будуть боротися. І за таких мажоритарників, да, яких будуть зацікавлені партії в цих відомих людях, і за яких будуть підтримувати. От і все. Які, до речі, прохідні бар'єри для партії? Ну, ми пропонували 4% в проєкті виборчого кодексу, я вважаю, це... За високий. Ну, є різні. Високий. Тобто це питання політичної доцільності. Я вважаю, що він не має бути дискримінаційним, аж таким високим. Але він теж має бути бар'єром для технологічних проєктів, проєктів одноденок. Тому ми вирішили, що 4. Пане Олександре, я вам скажу точно, який зараз бар'єр. Треба подумати. От над цим просто подумати. Ми з вами вже в дискусії, розумієте? Я думаю, що у нас зараз встановлений бар'єр для отримання державного фінансування партій 2%. І це є абсолютно нормальний бар'єр. До речі, не більше 12 партій. 12 партій, не більше 12 партій отримують 2% на виборах, останніх виборах. Да. Ну, якщо але подивіться, які партії. Там дуже багато, власне, проєктів. Ні, там всі партії, є, які на сьогоднішній день зберіглися. Я ж якраз таки абсолютно спокійно дивлюся. Ну, за виключенням комуністичної партії. Ну, там, ми є давайте заборон. Говорити там без нас там. Ну, але і УКРОП, і все. Ну, це не є. Ні, УКРОП там немає. Там подивіться. Ну, дивіться соціологію, хто сьогодні набирає. І все нормально. І все нормально. 2% це вже 2% це мільйон виборців. 2% це вже достатньо велика кількість виборців. Це мільйон виборців. Це треба на це зважати, розумієте? Якщо ми говоримо про необхідність політичної структуризації, ми повинні на це теж зважати. Панове, якщо мова йде про виборчий кодекс, як буде організована, наприклад, робота виборчих комісій, так? А хто буде їх формувати? Чи це парламентські політичні сили? Тому що в нас це важливе питання. Хто рахує? Ми знаємо, як організовується виборчий процес. Чим є цей кодекс? От його відмінність, що він дає однаковий принцип, майже однаковий для місцевих виборів, для президентських і парламентських. Тобто специфіка враховується, наприклад, там другий тур президентських виборів, там своя технологія формування комісії. Але загалом загальні принципи, і головне, що тут буде, дійсно є преференція парламентським фракціям, але в нас не лише парламентськими формуються виборчі комісії. Вони мають гарантовану квоту, всі інші за жеребкуванням, тому що, ну, на жаль, у нас, може бути, були ситуації, коли не всі партії просто подавали людей в комісіях, а парламентські вони все-таки мають певний ресурс, структуру. Наступне, що важливе, члени комісій просто так не попадуть туди, треба буде пройти попередню сертифікацію. З одного боку, це складно, тому що це великий об'єм людей, але поступово до цього треба йти. До цього Грузія, багато країн робить, що в міжвиборчий затишний період партії делегують своїх активістів на спеціальні курси, які проходять ази виборчого права, отримують відповідний сертифікат, і лише за умови цього сертифікату людина може працювати в комісіях. Тому ми убезпечимо від випадкових людей, від непрофесіоналів, якісь базові знання у майбутніх членів комісії будуть. Тоді питання, чи от ми тут до ефіру з паном Олександром спілкувалися, чому не присвятили питанням виборів, так? Виборчого законодавства, ну, комплексно підійшли, тому що в нас є, от завершилися вибори до об'єднаних територіальних громад, є нарікання з боку окремих політичних сил, є питання не вирішене з приводу оновлення складу Центральної виборчої комісії. Тобто якось так частково підходити до вирішення цих питань. Це добре, що ми взагалі до нього підійшли, шановні. Я і це пан Олександр знає, тому що ви розумієте, що виборчі закони або виборче законодавство – це є пропуск до політики. І цей пропуск до політики, якщо він двері в політику, да, якщо двері налаштовані таким чином, що тоді тільки попадають за гроші або за зв'язки, то він тоді абсолютно задовольняє олігархічну систему.
А якщо цей пропуск в політичну систему, в політику, да, стає таким, куди треба прориватися за конкурентними ознаками, тоді він абсолютно не задовільняє олігархічну систему, тому що вона втрачає владу. Вона не конкурентна абсолютно в нормальному середовищі. Тому, в принципі, і не хотіли це питання розглядати. Це питання розглядається виключно під тиском, під величезним тиском, який відбувається з лютого місяця, коли люди почали виходити спочатку за питання щодо необхідності зміни виборчої реформи. Потім починається питання з депутатської недоторканності, потім питання антикорупційного суду. Зараз питання імпічменту президента, закону про імпічмент президента. Зрозуміти, що це все в комплексі потрібно вирішувати, всю цю політичну реформу потрібно вирішувати комплексу. А ніхто не хоче міняти політичну систему. У нас президент олігарх, найближчі друзі олігархи, політичні партії, які їх обслуговують, олігархічні. Що ж ви хочете, щоб вони просто-напросто стріляли самі собі в ногу? Вони ж не самогубці, щоб вони стріляти. Тому що під тиском суспільства тільки починають відбуватися такі зміни. Це важливі зміни, це набагато важливіше, ніж тарифи, пенсії, зарплати і все інше. Тому що Білл Гейтс, розумна людина, Білл Гейтс, в своєму доповіді, яка називається, знаєте, як називається, бідність і процвітання, він сказав, що, в принципі, бідність – це не наслідок поганої освіти, поганої охорони здоров'я, або наявності, або відсутності природних ресурсів. Бідність – це наслідок поганої політичної системи. От так. Якщо ми будемо з цією політичною системою 26 років жили в бідності, ми ще 26 років проживемо в бідності, якщо ми її не змінимо. А якщо змінимо, то маємо шанс. Пане Вікторе, ну, з іншого боку, швидких рішень не буває. Політична система – це і суди, і абсолютно правоохоронні точно. Органи, так, абсолютно і точно. Вибори. Так, я про це і кажу, зрозумійте. Але починається зміна політичної системи завжди зі зміни виборчої системи. Тому що це запускає процес оновлення політичних еліт. Іншого не буває. Люди, які приходять в парламент, потім стають міністрами. Люди, які приходять в парламент, потім йдуть на вибори президентів. Люди, які в парламент приходять, приймають закони про приймають закони про суди і таке інше. Цей процес якраз запускає зміну еліт. Іншого процесу не існує. Не існує. Є існує, щоправда, процес революційний. Прийшли, всіх розстріляли, посадили нових, і все нормально. Але це не наш. Пане Олександре, от на завершення, так? Як ви думаєте, от ви співавтор Леонід Ємець, Народний фронт і голова Верховної Ради Андрій Парубій, чи спрацює, наприклад, авторитет спікера, щоб ці закони були схвалені? Я думаю, що той факт, що ці закони сьогодні розглядалися і мали таку підтримку, заслуга голови Верховної Ради, ну, ключова. Я не буду. Тобто, звичайно, це комплекс причин, але це його дійсно послідовна позиція. Будемо дивитися, як воно є далі. Будуть розвиватись події. Зараз головне дійсно від там гасел «Перемога зрада» перейти до дуже серйозної, кропіткої роботи по підготовці проєкту кодексу до другого читання, тому що там роботи і роботи. І відповідно залучаються всі бажаючі, запрошуються. Головне, щоб теж не було саботажу, а була конструктивна робота по поправкам і так далі. Я вже домовився з групою експертів, які працювали над самим текстом закону, коли що ми завтра починаємо цю роботу. Я вже домовився з групою комунікаційної підтримки, яка буде підтримувати цей проєкт закону. Тому завтра ми починаємо, прописуємо план. План комунікації, суспільної комунікації, публічної комунікації. Прописуємо те, що необхідно зробити в поправках і починаємо працювати. Будемо разом з вами слідкувати за цим процесом. Олександр Черненко, народний депутат України, і Віктор Чумак, народний депутат України, були гостями проєкту «За чи проти». На все добре, до побачення.